привіт! Це програма «М2 Fresh». І я, Таня Лі, з радістю поділюся з вами найсвіжішими кліпами, що з'явилися в ефірі телеканалу М2. Красунчик Іван Наві приготував романтичну прем'єру на сингл «Влипли». Режисером став відомий кліпмейкер Діма Маніфест, а знімальним майданчиком – мальовничі місця Чорногорії. Це вже не перший досвід Наві поєднання приємного з корисним. Але щось мені підказує, ці знімальні дні команда запам'ятає на все життя. Техніку на кордоні забрали, погода підвела зливою. Оце так справді влипли. Але наших українських митців ніщо не змогло зупинити. Тож зараз маємо можливість насолодитися новим хітом «Влипли» від Івана Наві в «М2 Fresh». Тимчасові, поки не знайдемо тих, хто нам більше підходить. Загрались, стало надто все серйозно, ти злякалась, а я не зрозумів, що ми влипли, ми влипли. Надто сильною з тобою, і здається, це надовго. Ми влипли, ми влипли. Надто сильною з тобою, і здається, це надовго. Я знаходив себе у випадкових обіймах. Земля кругла, а тим паче наше місто. І ми знову ходимо по цьому колу. Ми влипли, ми влипли. Надто сильною з тобою, і здається, це надовго. Ми влипли, ми влипли. Надто сильною з тобою, і здається, це надовго. На кожне твоє але. Ми влипли, ми влипли. Надто сильною з тобою, і здається, це надовго. Ми влипли, ми влипли. Надто сильною з тобою, і здається, це надовго. We'll be right back.